У Лондоні відкрили виставку, яка розповідатиме історію селфі. Експозиція розпочинається автопортретами Рембрандта і закінчується світлинами сучасних знаменитостей. Серед них актор Бред Піт, телевізійна зірка Кім Кардаш'ян, президент США Дональд Трамп. На виставці є навіть селфі, зроблене мавпою. Організатори кажуть, це перший у світі захід, який показує історичний розвиток автопортретних фото.